Для участі у меморіальному заході зібрались самі ветерани та активні небайдужі містяни. Афганська війна – не загоєна рана. Саме під таким настроєм пройшло зібрання. Ми раді вітати вас із Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Нашим співвітчизникам довелося виконувати бойові завдання у локальних війнах і воєнних конфліктах у 26 країнах світу. Тому сьогоднішній захід присвячений вшануванню воїнів, які брали участь у бойових діях не тільки в Афганістані, але й воїнів-інтернаціоналістів, які стали учасниками локальних конфліктів, що відбувалися у В'єтнамі, Камбоджі, Лівані, Сирії, Лаосі, Анголі та у деяких інших країнах. Сьогодні виповнюється 29 років від дня виведення радянських військ з Афганістану. На жаль, і цю дату ми зустрічаємо в складних умовах загострення внутрішньої політичної ситуації в Україні та прямої збройної агресії з боку Росії. Використовуючи життєвий бойовий досвід і потенціал, ветерани війни в Афганістані і нині не стоять осторонь складних життєвих ситуацій. В умовах наголошеної війни на сході України вони допомагають розшукувати загиблих, беруть участь у організації обміну військовополоненими, ведуть волонтерську, військово-патріотичну роботу, а деякі з них, незважаючи на вік і поранення, захищають зі зброєю в руках незалежність і суверенність нашої держави. Повагою і вдячністю переповнені серця всіх нас, тих, хто прийшов сьогодні сюди, щоб шанувати подвиг воїнів-інтернаціоналістів. Прибув для участі у заході і виконуючий обов'язки військового комісара Обухівського РВК Андрій Коваленко. Дата виведення радянських військ з Афганістану 15 лютого стала днем вшанування усіх учасників бойових дій на території інших держав. З кожним роком все далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але час не підвладний відкреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності і вірності військовому обов'язку, який ви продемонстрували. Ви, шановні друзі, як ніхто знаєте справжню ціну війни і миру, і як ніхто вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлювати свою відповідальність за майбутнє. Патріотизм для вас – це не порожній звук, це рідна земля, рідне місто та село, рідна Україна. Вічна пам'ять воїнам, які загинули до кінця, виконавши свій військовий обов'язок. Сьогодні ми схиляємо голову скорботі за тими, хто не повернувся з горячих точок планети. Щиро вітаю воїнів і націоналістів, членів їх сімей з річницею виведення радянських військ з Афганістану та з днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Щиро бажаємо вашим родинам добра і щастя, миру і достатку, міцного здоров'я і довгих років життя. Слава воїнам і націоналістам! Слава Україні! Такий сумний воєнний досвід загартував ветеранів, зміцнив почуття справедливості та обов'язку. Тепер, коли історія кидає нові виклики, воїни-афганці першими стають на рубежах оборони батьківщини. За активну громадську діяльність ветеранів-афганців висловив подяку міський голова Обухова. Ви є взірцем і прикладом сьогоднішньої, сьогодення. І коли трапилася біда в нашій державі, коли треба було відстоювати гідність, то ви перші були на Майдані і приймали участь в Революції Гідності. Ви очолювали сотні, які організовувалися на цьому Майдані. А ще коли стало страшніше, коли російський ворог розпочав війну, ви перші, ваші побратими були на передовій, тому що ви мали ті військові навики, мали досвід ведення от такої війни. І сьогодні ви є прикладом в усіх добрих справах, тому що є той досвід, є чим гордитися, є що розказати, є що передати. І саме головне, саме цінніше, що ви робите, що ви сьогодні налаштовані так, як і вся Україна, захищати її. Я сьогодні хочу дякувати громадській вашій організації воїнів Афганістану, яка є на території міста, з якими в нас є спільні, хороші, великі справи.
повірте, все зробимо для того, щоб наше спілкування і ваша громадська організація була взірцем не тільки на Обухівщині, а й на всій Україні. Ми обов'язково повинні з вами згадати тих, хто не дожив до цього часу, хто не повернувся з цієї країни. Ми повинні пам'ятати тих хлопців, які прийшли вже сюди і до сьогоднішнього дня не дожили, тому що пережили і мали поранення, і мали все те, що сьогодні вони не поруч з нами. Вічна їм слава, Царство Небесне, і ми повинні їх в цьому пам'ятати. Печальними поетичними рядками звернувся до своїх побратимів голова місцевої спілки ветеранів Афганістану Віталій Демчук. Шендант, Герат, чужі гори і іслам. Печаль душі, як штамп Афгана. Пусть реже сниться по ночам Афганістан. Незаживаема рана. Погибшие, пускай спокойно спят. Они ни перед кем, ни в чем не виноваты. Мы будем помнить вечно всех ребят. Это герои, павшие солдаты. Пусть память будет светла и чиста, чтоб никогда не стерлась, не забылась. Жестокая и непонятная война, что больше никогда не повторилась. Я всех поздравляю с 29-й годовщиной вывода войск из Афганистана. Всем желаю крепкого здоровья, благополучия в семьях, долгих-долгих лет жизни. И чтобы всегда в трудную минуту рядом с вами было надежное плечо. Прийшов на захід почесний ветеран військової служби полковник Микола Зарва, щоб розказати присутнім про нечисленну кількість неймовірно обдарованих воїнів, котрим довелось скласти голови у тій чужій війні. Бажаю вам здоров'я, всього найкраще, щоб всі ваші мрії здійснилися. Я хочу вам сказати, скільки серед ваших побратимів, талантливих побратимів, загинуло в тій афганській війні. І серед них один, я б сказав, майбутній би, може, український Пушкін, от, або український Шевченко, це Олександр Іванович Стовпа. От, аїст. Без його знаєте всі, мабуть. Не повернувся до рідного дому з цієї війни й наш земляк Гладош Вадим Петрович. Пам'ять про нього та інших вшанували хвилиною мовчання. Проникливі поетичні рядки підготували для присутніх учні 5-ї школи. Тюльпанами чорними вкрита земля, у рідні краї повернувся у цвіті, їх кров залишилась, де скелі й пустеля. А гори від крові слов'янської ситі, не можна забути суворої днини, зітхають тополі та ранки їм листі, у матері серце болить щохвилини, і сльози не сохнуть на листі. Прийдуть до могил, і на поля й мені, ветерани, з дітьми і онуками завжди прийдуть. В руках, наче вогник, тюльпани, афганські події у серці печуть. Як важко змиритись, повірити долі, дивитись на сірий, похмурий граніт. Наплакалась мати, в країну доволі, кажу, щоб почув увесь світ. Чому дітей наших забрали? За що в чужу війну втягли? З призову в бойню ту забрали? Як ви посміли? Як могли? Чужа війна, чужа країна, залиті кров'ю ордени, осиротіла я родина. До Бога звернені мольби. За що, я вас питаю нині, дарма, що вже пройшли роки, дітей вернули в домовині, як ви посміли, як могли?
Понад 3,5 тисячі українських матерів не діждались своїх дітей додому з далекого Афганістану. А мати жде, а мати виглядає, чайно хвилить мамина душа. Серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай. А мати жде, все виглядає, синочка, пішов у вічність сяйвий юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Посивіла згоря мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленьким сина стрічі поспішав. Небо плакало дощами, гасли зорі угорі, бо ще є в нас на країні українські матері. А мати жде, а мати виглядає, чайно квилить мамина душа. Серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай. А мати жде, все виглядає, синочка, пішов у вічність всяких юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Пам'ять земляків та усіх українців, що не повернулись з тієї війни, вшанували покладанням квітів до меморіалу.